Кажуть, жителі низинних районів Закарпаття лише мріють про сніг. На Міжгірщині вже прийшла справжня зима. Як годиться в дикій природі, у цій порі лише ноги залягають в зимову сплячку. Не виняток і чотирилапі мешканці реабілітаційного центру «Бурого ведмедя» ВНПП «Синевир». З 19 ведмедів, які нині живуть в реабілітаційному центрі, вже 5 залягли у свої барлоги. Цілком можливо, кажуть працівники прихистку для клишоногих, цей рік буде для центру рекордним за кількістю тварин, які впадуть в сплячку. Потап у нас заліг вперше, майже заліг у нас Дюрій, ведмідь, який не залігав майже з 5 років. В тому році у нас більша кількість тварин залягла в січні аж. Ну, зараз ми наблюдаємо, що до січня тварини вже позалягали. Деякі з цих тварин народилися в неволі, все життя прожили в неволі, часто зазнали різних знущань, поганого поводження. І те, що вони вже, перебуваючи в центрі певний період, можуть залягати в сплячку, це дуже хороший показник. Ще під час будівництва реабілітаційного центру тут побудували 29 барлог, де клишоногі могли б зимувати. Та, як виявилось, штучні ведмежі землянки не всім чотирилапим прийшлись до вподоби. Деякі барлоги їм, якщо не залюбки, вони собі самі облаштовують, копають. Тобто тварина, як це проходить, тобто тварина пропадає на недільку перед морозами. Тобто, коли ще земля досить м'яка, можна копати, і тварина собі знаходить уютне містечко десь там під ялинкою, чи де великі корні, викопує досить глибоку берлогу, глибина до 2 метрів. Тварина собі облаштовує, носить туди, ми наблюдали, відки ламає, в лапах, в зубах. Перш ніж залягти в сплячку, тварина має накопичити необхідний запас жиру на зиму. Ну і, звісно, ведмідь має бути готовий до цього психологічно. Адже більшість тварин, які зараз живуть в прихистку, раніше жорстокі господарі тримали в неволі, а нерідко над ними знущалися. Ще один фактор, який впливає на те, коли ведмідь вирішить, що йому час засинати – природні умови. 2 зими були досить теплі і досить було важко ведмедів, як се каже, пристосувати до того, щоб вони залягли. Ну, бачимо, що мороз зараз, на сьогодні у нас мінус 17 градусів. Більша кількість тварин, яка знаходиться на карантинному вольєрі, вже залягли до берлогової сплячки. Я думаю, що не лише 5 ведмедів заляже, а ще й більше. Тобто, то є якраз позитив нашої роботи і того, що тварини, які випущені на велику ділянку, адаптувалися. Найближчим часом у відкритий вольєр тут випустять ще 2 ведмедів, які пройшли карантин та адаптацію. Потрапили вони сюди ще дітьми і зараз вже готові до нових умов та нових знайомств. Зима найкраща для цього час, кажуть в реабілітаційному центрі. Адже в цей період тварини найменш агресивні. Ну а скільки ведмедів цього року вирішать скористатись барлогами, зима покаже.